Благодатний вогонь зійшов в Єрусалимі у храмі гробу Господнього. Сталося це о 14:32 за київським часом. За християнським вченням, торік, коли благодатний вогонь не зійде на землю, буде останнім для людства. Як на символ благословення Божого чекали нині. Дивіться далі. Храм гробу Господнього в Єрусалимі. 9 000 людей спостерігають за сходженням благодатного вогню у Велику Суботу. Патріарх Єрусалимський Феофіл заходить до ковуклі. Це мармурова капличка над місцем ймовірного поховання Ісуса Христа. Священнослужитель починає молитися. У храмі гасять лампадки і свічки. Всі чекають на великоднє диво. Патріарх виносить вогонь до людей. Віряни запалюють від святині оберемки по 33 свічки – цифра віку Христа на момент смерті. Передають вогонь далі – людям, які чекають на вулиці. Серед присутніх – офіційна делегація Православної церкви України, яка прибула за священним вогнем, везе його до Києва. Сходження благодатного вогню відбувається щороку напередодні Православного Великодня. За повір'ям, якщо вогонь не зійде, рік стане останнім для людства. Перші згадки про диво сходження вогню датують 9 століттям. Христина Мельник, новини на Першому. В Україні вперше благодатний вогонь з Єрусалима отримала новостворена Православна церква України. Надвечір літаком його доправили на литовище в Борисполі, літали в Єрусалим священики помісної церкви, а також ветерани АТО, меценати і громадські діячі. З аеропорту благодатний вогонь повезли в усі церкви України. В Києві його спочатку передадуть до Володимирського та Свято-Михайлівського Золотоверхого собору. Кожного року ми очікуємо про цю подію як знаменно Воскреслого Христа Спасителя, як благословення на черговий рік. Я впевнений, що і цей рік, який нам Господь дарує прожити кожному із нас, буде гарним, добрим, успішним в особистому житті, в сім'ї, в нашій Україні. Дуже гарні враження. Дійсно, вогонь, що в гробі Господньому, що зараз він практично не опікає. І Христос воскрес! Великодні служби в храмах почнуться менш ніж за 3 години наживо в ефірі Суспільного. Ви зможете побачити і почути, що відбуватиметься в 3 українських кафедральних соборах – Михайлівському, Володимирському та Греко-католицькому Патріаршому соборі Воскресіння Христового. Продовж ночі коментувати богослужіння будуть мої колеги Кирило Караченцев і Роман Коляда разом з представниками церков. Починаємо о 23:30 на телеканалах «ЮА Перший», «ЮА Культура», «ЮА Крим» та в ефірі Українського радіо і «Радіо Культура».